Я мама Дарія, Юри Гери. Він в мене як був маленький, він дуже такий був вчив, научив. Він все де щось стремився, хотів бути дуже таким. Він все казав, що я хочу бути президентом. Я з ним ніякої ніколи біди не мала. Я до школи я ходила з таким удовольствием, там, як на крилах, знаєте, всі його любили, всі, і він всіх любив, і дуже вчився гарно. Він пішов в 14-му році добровольно служити на Схід. Дуже було переживання, плакання. Знаєте, як людина, як мама лишається вдома сама і не має рідної дитини. Розповідати не розповідає, бо він все мене жаліє, що я дуже переживаю і дуже плакала за ним, як він пішов. Та як мама. Страшний біль і все думаю за нього, тому що я одного сина вже поховала 37 років, а він другий мене. Я дуже люблю свою дитину, я його дуже поважаю, він в мене хороша дитина. Та як оставши один, я ним дорожу від цілого серця. Наш Георгій йшов до школи, він все засмучувався, бо в школі діти казали, о, там твій тато загине, його забив, він плакав дуже. Але він казав, я казала, Георгій, не плач, наш тато сюди витримає твій тато, і ми будемо раді. Я молюся за нього. Такого дня нема, щоб я його не за нього не молилася. Дорога мамо, вітаю тебе з Днем Матері. Хочу тобі подякувати за всю турботу, яку ти проявила до мене, переживання і любов. Бо дякуючи тому, я досягнув всього того, що маю.